Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Наталія Гузєєва та Наталія Булеца. За порушення строків транзиту громадянин України втратив автомобіль. Він не вивіз вчасно Volkswagen Touareg із митної території держави. Це з'ясувалось 11 жовтня, коли чоловік перетинав кордон в пункті пропуску Лужанка. Про це повідомила речниця Державної фіскальної служби в області Алла Дацюк. Крім того, під час поглибленого огляду правоохоронці знайшли приховані 438 пачок сигарет LM та 410 пачок Rothmans з акцизними марками України. Цигарки вартістю 26 тисяч гривень та автомобіль вартістю понад 190 тисяч гривень вилучено. 26 ящиків, в яких знаходились 13 тисяч пачок сигарет, виявили прикордонники Мукачівського загону. Про це повідомила речниця загону Леся Федорова. На ділянці відділення Вилок поблизу кордону військовослужбовці побачили групу невідомих осіб. Тютюнову контрабанду вони планували перемістити до Угорщини через водний канал Ботер. Коли зрозуміли, що їх викрили, покинули свій товар та втекли. Сигарети передадуть співробітникам Державної фіскальної служби. ID-картку можуть оформити всі охочі. Про це повідомила речниця Головного управління Державної міграційної служби на Закарпатті Ольга Поштак. За її словами, до цього часу зробити ID-картку могли тільки 14-річні українці, ті, хто оформляв паспорт вперше, або ж громадяни, котрі зверталися у зв'язку з обміном, втратою чи пошкодженням паспорту книжечки. З початку року у міграційній службі області ID-картки оформили понад 40 тисяч закарпатців. Зараз можливість оформити ID-картку є у всіх, хто забажає. Звернутися для оформлення ID-картки вперше можна виключно лише за місцем реєстрації. Уже в разі повторного обміну ID-картки, повторної видачі ID-картки, оформити її можна буде в будь-якому підрозділі. Вартість ID-картки у звичайному режимі, тобто протягом 20 робочих днів, складає 274 гривні за адміністративний збір, а також у терміновому разі виготовлення 7 робочих днів складає 366 гривень. За відновлення пошкодженого або втраченого паспорту до адмінпослуги додається вартість держмита – 34 гривні. За словами Ольги Поштак, при досягненні 25 і 45 років фотографії можна вклеїти у паспорт-книжечку протягом місяця. Якщо термін перевищено, то вклеювати фото вже не будуть, натомість оформлять ID-картку. Майбутні помісні українські православні церкві нададуть томос про автокефалію. Таке рішення прийняли на зібранні Синоду Вселенського патріархату. Про це ввечері 11 жовтня повідомив представник собору Вселенського патріархату у Стамбулі митрополит Гальський Іммануїл. Що таке томос і що зміниться для українських церков у матеріалі наших колег з UA1? Томос – це документ, яким материнська церква надає автокефалію або, іншими словами, незалежність своїй дочірній церкві. Термін дослівно з грецької перекладається як «шматок». У цьому трактуванні шматок церковної влади. В томосі також має бути пояснення, чому тій чи іншій церкві вирішили надати автокефалію. Томоси відомі в історії православ'я. Но останній, який видавався, це була естонська православна церква, яка отримала право на автокефалію, тобто бути самокерованою і незалежною від якихось інших релігійних центрів, крім як Константинопольський патріарх. Український релігієзнавець, філософ та професор Людмила Филипович вважає, що українська помісна церква утвориться не відразу після надання томоса. Зараз бажання увійти до єдиної церкви висловила Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква і частина парафій Української православної церкви Московського патріархату. Треба буде домовлятися, йти на якісь компроміси, тому що це не буде, без сумніву, церквою Київського патріархату чи автокефальною церквою. Це буде вже нова постала структура, яка в себе убере традиції цих всіх трьох церков. Ну і крім того, не тільки бере традиції, а буде мислити стратегічно, планувати розвиток на близьке майбутнє, на далеке майбутнє, оскільки у українців є можливість будувати церкву абсолютно нового типу, як ми кажемо, церкву 21 століття. Релігієзнавець Євген Харковщенко каже, після об'єднання православних церков України в одну помісну православну церкву, частина парафій УПЦ Московського патріархату залишаться окремо. Вони матимуть право на існування за законом України. Організаційна структура Української православної церкви, як ми називаємо Московського патріархату, вона є, вона існує, вона зареєстрована українським законодавством. І ясна річ, що ця структура ніде не дінеться. І після того, як Київський патріархат, автокефалісти і частина єпископів Московського патріархата, там близько 10 чоловік, які по пресі заявили про перехід в помісну церкву,
об'єднаються, буде існувати Українська православна помісна церква, чи як, яку вона назву візьме, і вони будуть співіснувати. Очільника новоутвореної помісної церкви обиратимуть на Всеукраїнському архієрейському соборі після надання Вселенським патріархатом Томоса. Цього тижня інспектори управління Держпраці перевіряють, чи офіційно працевлаштовані робітники підприємств. 11 жовтня інспектували будівельну компанію, яка працює в Ужгороді. Про результати рейду – далі в сюжеті. Сьогодні працівники управління Держпраці перевіряли будівельний майданчик у Боздуському районі. Роботи там розпочалися навесні. Однак у ході перевірки виявлено – працівники оформлені з 8 жовтня. Це не наші співробітники, це співробітники нашого субпідрядника, який нам оказує послуги, надає робітників, які в нас роблять. На будівництві працює 5 чоловік від субпідрядної організації, директор, який міг би пояснити, як працевлаштовані робітники за кордоном. За словами адвоката Михайла Ільницького, договірні відносини з даною організацією були заключені у квітні цього року. Якщо в нього люди працюють із жовтня місяця, то відповідно її робота здійснювалася тими людьми із жовтня місяця. Щодо конкретних якихось його ситуацій, як він там правильно оформляв свої трудові відносини, я інформацію не володію. Як саме були укладені трудові відносини з будівельниками від компанії-субпідрядника і чи були укладені взагалі, управління Держпраці так і не з'ясувало. Відповідні документи пообіцяли надати завтра, 12 жовтня. Будемо забирати копії тих документів, які необхідні для інспектора, і далі будемо проводити аналіз, і після цього вже можна буде робити якісь висновки. Такі рейди управління Держпраці проводить двічі на тиждень. З початку року було виявлено близько 400 випадків неофіційного працевлаштування. Завершено подання проєктів на бюджет громадської ініціативи Ужгорода. Подано 3 загальноміські проєкти та 10 локальних. Про це повідомила речниця Ужгородської міської ради Алла Кохан. Пріоритети розробок – це діти, спорт та безпека. Мешканці пропонують проєкти з облаштування спортивних та дитячих майданчиків, енергозбереження, створення безпечного та комфортного кварталу. Акція «Місто без СО2» відбудеться сьогодні в Ужгороді. О 16 годині в місті проведуть велозаїзд. Старт учасників на площі Поштовій, фініш біля обласного драмтеатру. Про це розповіла заступниця директора громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич. Мета цього заходу – пропагувати вид транспорту екологічно чистий, який не викидує вуглекислий газ. У другій частині міста розпочнеться акція посадки дерев в парку Перемоги, який більш відомий в Ужгороді як парк Кирпичка. Ужгородцям пропонують обрати вид дерев, які варто висаджувати на площі Шандора Петефі. Публічна консультація стартувала 11 жовтня. Триватиме вона до 25 жовтня включно. Про це повідомила речниця Ужгородської міської ради Алла Кохан. Проголосувати можна онлайн або через СМС. На вибір пропонується амброве дерево, клен, золотий дощ, кам'яне дерево та сакура. Такими були події на цю годину. До зустрічі!